Із 23 липня в Україні діє спецоперація «Перевізник». Мета – виявляти порушників серед автоперевізників. До активних дій правоохоронці перейшли після двох резонансних ДТП. Нагадаємо, 20 липня близько 11 години ранку під Житомиром водій мікроавтобусу зіштовхнувся із вантажівкою. 10 загиблих і стільки ж постраждалих. Того ж дня о 4 годині ранку на Миколаївщині рейсовий автобус також зіткнувся із вантажівкою. 5 загиблих, 12 госпіталізовані з різними травмами. За 3 дні спецоперації в Дніпрі виявили 234 порушення серед перевізників. Найчастіші – несправний транспорт, порушення правил і відсутність технічної документації. На виконання цього розпорядження у нас сформовані групи з національної поліції. Зараз працює 5 таких груп. Підписаний спільний графік у нас роботи. Я думаю, що ми посилимо контроль цьому напрямку. Звичайно, більшість уваги буде приділятися нерегулярним перевезенням на автомобільних шляхах міста. Халатно відноситися до виконання своїх обов'язків як перевозчика ми просто не допустимо. Тобто прошу водителям донести цю інформацію, тому що вони підвергають опасності не тільки свою життя, але й, відповідно, життя невинних горожан, які просто вирішили використовуватися громадським транспортом, переїхати в школу, в лікарню, в дитячий садик, на роботу. Чиновники кажуть, готові припиняти контракти з найгрубішими порушниками. В свою чергу перевізники кажуть, не проти штрафів для своїх підлеглих. Однак бідкаються, що на водіїв категорії «Д» вчать неякісно. Доводиться перенавчати. Предприятия должны его проинструктировать, первичный инструктаж, вводный инструктаж, инструктаж по технике безопасности. А правила мы их не должны учить. Он пришел с документом, ему выдала держава эти документы, категорию D, правильно? У него права, это же государство ему выдало. Не я ему выдал эти права, вы понимаете? Не любой из присутствующих в этом здании. Может, здесь надо усилить контроль, как они получают эти права, как эти школы их обучают, каким образом. Где они берут автобусы, если у них нет автобусов? Я знаю, что нет. Вот вопрос.